Друзі, всім привіт! Планував зробити детальний розбір про нерестову заборону по одній з областей, але тут мені попало важливіше, на мою думку, питання того, що часу обмаль і треба діяти негайно. Отож, петиція до Кабінету міністрів України про заборону промислового рибальства на 5 років. Україна – європейська держава з унікальним ресурсним потенціалом. Наявність великої кількості річок та водосховищ створюють ідеальні умови для розвитку спортивного та любительського рибальства, риболовного туризму та стрімкого розвитку господарської діяльності, пов'язаної з забезпеченням потреб риболовів та виробництва рибальського спорядження. Проте, всю сферу стримує стрімке зменшення рибних запасів, водних біоресурсів в водоймах України. Рибні запаси України, водні біоресурси, знищуються багатьма шкідливими чинниками, серед яких скиди отруйних речовин у річки, колосальна забрудненість, неконтрольований режим рівня води у водосховищах, промислове рибальство, відсутність контролю за виконанням правил спортивного та любительського рибальства. І якщо держава в особі державних органів не втрутиться в процеси всебічного знищення рибних запасів України, то цей ресурс перейде межу можливості самостійного відтворення, а його відновлення буде фактично неможливим. Промислове рибальство є пережитком минулого та дикістю сучасного європейського суспільства, що наносить невиправну шкоду рибним запасам України, водним біоресурсам, через відсутність жорсткого контролю профільних органів. За інформацією з відкритих джерел, в Україні понад 10 мільйонів людей, що практикують риболовлю різної інтенсивності. Крім того, в сфері обслуговування риболовних потреб задіяні сотні тисяч людей, що мають свій маленький бізнес, працюють у сфері риболовного туризму чи займаються виробництвом рибальського спорядження. Відтак, зменшення рибних запасів України призводить до втрати зацікавленості простих риболовів до свого захоплення, що в свою чергу звужує рибальський ринок та призводить до деградації риболовної культури, втрати робочих місць, зменшення надходжень до державного бюджету. Якщо промислове рибальство не обмежити на певний строк, то рибні запаси перетнуть межу самостійного відтворення і вся сфера відносин, пов'язаних з риболовлею, почне інтенсивну деградацію та з плином років буде знищена. Відсутність контролю за раціональним використанням ресурсів та публічної відповідальності державних менеджерів призводить до повної недовіри більшості риболовів органам рибоохорони. Щоденно на базарах ми бачимо судаків та щук-недомірків, полиці пивних магазинів заповнені сушеною рибою, недозволених до вилову розміру. Відсутність контролю та безкарність за порушення вимог спеціального використання водних біоресурсів призводить до розвитку побутового браконьєрства та ігнорування правил спортивного та любительського рибальства риболовами. Якщо профільний державний орган, Агентство рибного господарства України, не можуть контролювати промислове рибальство, що наносить неймовірну шкоду рибним ресурсам України, водним біоресурсам, та призводить до недовіри до державних органів, то пропонується заборонити промислове рибальство на 5 років з метою самостійного відновлення водних біоресурсів. Також варто звернути увагу, що рибні запаси України, водні біоресурси, не відновлюються державою, відсутня всеукраїнська програма зариблень. Зариблення проводяться громадськими організаціями та приватними особами, які не в змозі поновити те, що було виловлено промисловим рибальством та було втрачено внаслідок дії інших шкідливих чинників. Таким чином, природне відновлення не може компенсувати шкоду, нанесену комплексом шкідливих чинників, та прогресивно зменшує кількість рибних ресурсів в водоймах України. Заборона промислового рибальства на 5 років сприятиме 1. Створенню умов та зменшення впливу шкідливих чинників, що перешкоджають самостійному відтворенню рибних ресурсів, водних біоресурсів, для їх самостійного відновлення та прогресивного збільшення. 2. Заміщенню наповнення бюджету від промислового рибальства, контролем виконання правил спортивного та любительського рибальства та відповідними санкціями за їх порушення. 3. Забезпеченню продовольчої безпеки ресурсами та можливостями аквакультури, створенню умов для розвитку відповідних господарств. Таким чином, заборона промислового рибальства на 5 років в Україні дозволить рибним ресурсам, водним біоресурсам відновитися самостійно за відсутності державного фінансування,
Контроль виконання правил спортивного рибальства дозволить наповнити бюджет через те, що більшість риболовів ці правила не виконують, а продовольча безпека буде забезпечена розвитком аквакультури. Безперечно, для впровадження заборони промислового рибальства необхідна політична воля та патріотизм державних діячів, оскільки неконтрольований обіг готівкових коштів від добування та продажу риби можуть змінити думки про державу та її інтереси, думками про власну кишеню. В практиці європейських країн відсутнє промислове рибальство, а тому від імені учасників громадської організації «Риболовний клуб Ні хвоста, ні луски» більшості риболовів України прошу підтримати петицію про заборону промислового рибальства на 5 років. Будьмо європейською країною з думками про майбутнє та рішучими кроками до європейських цінностей. Станом на 11 квітня 2023 року петицію підписали 2835 осіб з 25 тисяч необхідних. Посилання, де можна проголосувати за дану петицію, залишу в описі та нашому телеграм-каналі. Отож, друзі, приєднуйтесь до даної петиції, адже збереження водних біоресурсів залежить саме від нас і кожен ваш голос важливий. Тисніть репост, діліться цим відео в групах та зі своїми друзями. Це наша Україна. Наші водойми мають бути з рибою. Зробимо велику і важливу справу разом. До зустрічі!